Так. Володимир, футбольного клубу Тернопіль, оскільки Петро Євгенович, будь ласка, ваші емоції про групу. Ну, ви знаєте, всі ви бачили, які можуть бути емоції, якщо Герник Спорт фаворит, команда і десь в деякій мірі. Я скажу, що могли програти, могли і виграти. Це всі розумієте, всі бачать. Як сказати нам, що от вигнали грака, нам було легше грати. Повірте, одно цілий час, як ми, скільки ми граємо вже в команді майстрів, мається друге, перше ліг, коли виганяють в тій команді грака, ми цілий час чаряємося, не знаємо, що робити, кого тримаємо. І ви бачите, то нам принесло одно, що ми мали двоє біля одного грака. Були і це одно не поділили, один там його за руку зловив, другий підстраховував, третій там, от таке все сталося. Ну, це вже таке. Це вже історія, хлопці. І я скажу, я не знаю, чи ми загубили, чи знайшли очку. Це ситуація така. Ну, але якщо взяти по результату, я не дуже маю на увазі розчарований, тому що з такою командою 2-2 це не програш. Що запитання? Петрович, Курило не грає в Кіровограді, як будете замінювати? Ну, те, що Курило не буде грати, ви знаєте, у нас задній захисник цілий час грав в ті роки Дубчак. І я не думаю, що перестроїмося, будемо думати, готуватися зараз до тої гри. І Курило не грає, і Чорний не грає. Десь в деякій мірі Кіровоград, ми ослаблені їдемо. Ну, але ви бачите, це говорить про те, що настає час того, що ми з вами говорили, що треба молодих пробувати. От тримаємо їх в запасі, бачите, важкі ігри. Хотілося б подивитися, навіть тут того раку, бачите, десь преса мені дала наганяй, Полянчик нині випустив, Полянчик забив. Ну, вам показав, да? Що номер свій нагадав, да? Все одно не хотіло б така жарна. Да. Ну, от не за то ведеться. Зараз, бачите, у нас травмувався Василь Чорний. Зараз, бачите, треба давати більше шансів молоді будете. Ну, в загальному, я вам скажу, я не бачу ніякої трагедії. Ви бачите, знаєте, якщо є хоч ігра, і я кажу, у мене мальчики для биття, яка є проговорка, ми десь команда, яка бореться з лідерами на рівні, що ви бачили з Олександрією, зараз бачили цієї командою, що вроді нічого. Трагедії не робимо, готуємося. Завтра їм дам один день відпочинку, післязавтра тренування, сауна і готуємося на зірку Кіровоград. Ви знаєте, що їдемо теж туди. Не прогулятися. Скільки років? Ну, ви знаєте, були в лікарі вчора і десь, на тижні і сказали нам до 7 числа, поставили мулангет і десь не будемо рухати. Після 7 числа вже будемо думати, що далі робити. Чи треба буде оперувати, чи треба, чи можна буде так. Характеризуйте центральних захисників. Перший гол провал, Курило вилучення. Це ви маєте навіть другий гол, як заберено? Перший і другий. На перший гол. Ну, ви знаєте, яка ситуація. Тут футбол відкритий був. Тут були вже емоції, ми пропустили гол, знаєте як. І хотілося нічию зіграти, то ми знали, що це завдання було команди нині не пропустити. От таке завдання було всіх, не пропустити тоді. То ми пропустили, ми кинулися, бачите, як пропустили. Тому і хотіли, і не хотіли, йшли, не йшли, розгубилися. Тому що це був зараз хороший відкритий футбол, ніхто не закривався. Вони хотіли виграти, і ми хотіли виграти. Якби ми взяли, стали взаді, там 10 чоловік відбивалися, то ясно, що ми б на нуль були. Але цей момент взяти, один кинувся, один не підстрахувався. Ти про те говориш, що був один лишній, не знали, кого брати. І два, ви бачите, два на одному, і так вийшло. Якщо взяти другий гол, то теж вже додатковий час вже вийшов практично. Не додатковий, мається на увазі, це вилучення, останній момент. Тоже, чого тут був? Курило там був, провалився. А звідти, де Дубчак був, де Чудак, правий хав, підключився їхній. Ясно, що зараз будемо дивитися, продивлятися, де він там. Але це вже, знаєте, вже постійні хвилини йшли, вже ми самі не знали, йшло день відкритих дверей. Хотілося і 3-2 виграти, і ті хотіли. Футбол, я рахую, що якщо взяти для болівників, він сподобається. Для нас тренерів, що для Жабчика, що для мене це була авантюра. Футбол, пішли, що ті несуться, що ті несуться, не так? А так воно було зрізично, не було, ніхто не стояв, не стоявся, ніхто не лежав. Розумієте? На відміну від деяких от ваших колег, Юго Жабченка, він прийшов тут по-людськи і сказав, що команда б'ється, знаєте, типу солдату, тут Тернопіль все покупає, тут у мене на полі. Що ми покупаємо? Пам'ятаєте? Ні, ви не пам'ятаєте, коли я пам'ятаю. Жабченко прийшов і сказав, що це команда справді, з якою нам не просто, і вона дуже билася, що поважає вашу працю. Розумієте? Бо тут приходили ваші колеги, казали, а вони грають примітивний футбол. Ні. Я скажу одно, що взяти дві команди, там лідер у них є, це нападаючий Кириєнко вроді. І у нас дві рівні команди, дві команди, які грають футбол, і футбол, бачите, людям сподобається. Футбол, коли люди кричать на стадіоні і кричать нам, що от
не такі слова, то знаєте, не розуміє. Навіть нічия і не хлопають нам і знають. Ну і ми, я думаю, заслуговуємо, віддаємося на полі за кожного. Ну кого можна прикнути? Ну скажіть, мені, кого можна було замінити на сьогоднішній час або перестроїти? Так, да, був Курицький ще біля мене, були ті молодіші. Ну, гроді йшло. Просто одно не знаю, чого ми вже скільки раз говорили, чому Богдану прийшов той бити штрафний з лівою ногою. Його ліва нога, ну вже раз 5-6 разів я на розборі на установці говорив вже, ну що давай вже дай шанси Курилову з лівої ноги, скинь той під удар або що-небудь. Ну пам'ятаєте, тоді цей штрафний, що там є, все, пробив би там хто-небудь. Ну але то таке вже зараз, знаєте, емоції говорити, ми то все сядемо, обговоримо так. Так. Ну це таке вже, я думаю, одно. Я рахую, що дякую хлопцям і команду привітаю і тих гостей, тому що вони теж, я бачу, задоволені, що за очком з Тернополя пішли. Ну, підемо до них, у них будемо брати очки. То очко відмажемося. В Кіровограді ви знаєте? Ну, в Кіровограді, ви знаєте, це футбол, будемо очка. Ну, ясно, що йдемо в Кіровоград, щоб іграти. Ми знаємо там хорошого тренера, який в Кіровограді був. Я якраз так проходив у нього це, ну, тренер навчання тренерів, був керівник тої групи нашої. Ну, якраз буде тактики, він стратег, тактика, ми тут. Бойці, та будемо бачити, що то буде. Будемо боротися. Таня, ще. Дякую. Все, дякую вам.